Захмарні ціни за проїзд та погані умови у салоні. Мешканці села Клепачів скаржаться на перевізника, який нині опікується маршрутом Луцьк-Клепачів. Оскільки село приєдналося до Луцької громади, міськрада оголосила конкурс на маршрут, який сполучатиме Клепачів і обласний центр Волині. А в управлінні транспорту та зв'язку Волинської облдержадміністрації продовжили договіри з перевізником, який мешканців не влаштовує. У ситуації розбиралася наша Віра Шевчук. Мешканці села Клепачі вже не вперше приїздять у Луцьк скаржитись на перевізника, який опікується маршрутом Луцьк-Клепачів. Мовляв, умови в салоні автобусу залишають бажати кращого, а ціни за проїзд сягнули аж 30 гривень, при тому, що їхати близько 15 кілометрів. Ціна, стан маршрутки, нема заміни. І стан жахливий, не можна навіть, вибачте, в дощ на голову капає, спертися не можна. А ціна платимо 30 гривень, як в сусідню область. А ми є приєднані до Луцька ОТГ. Тепер 30 гривень, я думаю, що ціна не обґрунтована. Перевізник не влаштовує нас, по-перше, неадекватною ціною, підняв ціну на маршрут. Умовами стан маршрутки, санітарні умови нікуди. Вони за таку ціну в таких умовах їздити люди не згідні. Щодо неправомірного зростання ціни, мешканці села звернулись в антимонопольний комітет. Своєю чергою там теж дивуються, яку захмарну ціну за проїзд виставив перевізник Віктор Варшава. Саме за маршрутом Луцьк-Клепачів. Я безпосередньо звертався до обласної адміністрації, до заступника голови Токаренка, просив його, щоб викликав всіх перевізників і вплинув на них, тому що вартість перевезення в Клепачів сягає більше 2 гривень за кілометр. Хоча доїхати до Києва 350 на 380 кілометрів, 350 гривень, менше гривні кілометр. Тобто це ненормально. Тому, в принципі, сам замовник, якою є обласна адміністрація в особі управління транспорту, мають викликати цього перевізника Варшаву і вплинути на нього, і привести вартість перевезення до економічно обґрунтованого рівня. Натомість в управлінні транспорту та зв'язку Волинської ОДА повторюють, вже 6 років перевізники не зобов'язані мати погодження цього управління на підняття ціни. Постановою Кабміну було скасовано регулювання тарифів приміських і міжміських перевезень. А перевіряти обґрунтованість зростання ціни може тільки антимонопольний комітет. Тож, аби шукати справедливості, людям доводиться оббивати всі пороги, де їх перенаправляють в інше відомство. Більше того, договір з перевізником Варшавою на маршрут Луцьк-Клепачів мав би закінчитись у жовтні, але в управлінні транспорту та зв'язку Волинської ОДА його продовжили вже. Перевізник звернувся з заявою і з пакетом документів до управління. Згідно порядку проведення конкурсу, затвердженого постановою 1081, перевізник має право продовжувати чинний договір терміном на 5 років, якщо він подає певний пакет документів, який передбачений постановою Кабінету Міністрів без тендеру. На всі скарги від пасажирів, усні та письмові, мешканці отримали відповідь, що з перевізником в управлінні транспорту та зв'язку облдержадміністрації провели бесіду. Наталія Пивовар підтвердила це особисто. Він не виконує свою роботу. Ну, люди звернулися. Ми запросили перевізника і провели з ним профілактично роз'яснювальну роботу щодо дотримання вимог транспортного законодавства, щодо чистоти автобусів. Якимось дивним чином в управління транспорту та зв'язку Волинської ОДА завітав і сам перевізник Віктор Варшава. І ні про яку профілактично роз'яснювальну бесіду він ні сном, ні духом. Натомість спробував пояснити, чому ціна за проїзд така висока. Осінню буде 3 роки, як не піднімали ми тариф. За 3 роки зросла мінімальна зарплата в 2 рази. Запчастини, паломастини, всі матеріали, всі зросли на 30-40%. Тобто ми підняли тариф на 33%. Я хочу платити чесно податки. Якщо мені знижувати вартість проїзду, мені треба звільняти людей і входити в тінь. Я хочу чесно працювати. Коли мешканці села Клепачів нагадали про стан салону автобусу, перевізник запевнив, мовляв, вже готує його оновлення. Але на це теж потрібні кошти. Людей така вартість за проїзд і такі умови в салоні не влаштовують. Тож місяць тому вони вже звертались до Луцької міської ради. У червні на засіданні виконкому Луцькради оголосили конкурс на приміський маршрут
номер 117 Луцьк-Клепачів. Він відбудеться вже 17 серпня. А те, щоб ОДА продовжили договір чинному перевізнику, в міському управлінні транспорту вважають незаконним. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 176 і 1081, організатором перевезення на даних маршрутах є виконавчий орган місцевої ради територіальної громади. Тобто, якщо взяти в даному маршруті, організатором перевезення є виконавчий комітет Луцької міської ради. Ці зміни вони пройшли в лютому 2018 року. До лютого 2018 року на таких маршрутах був організатором перевезень обласна державна адміністрація була. Обласна державна адміністрація, ну, якби вже не є сторона договору. Тобто це, що вони подовжили, це воно не виходить суперечить? Ну, якщо такий факт є, я, наприклад, не бачив документів про щодо подовження, це є порушення чинного законодавства. Документи від перевізників, які бажають обслуговувати маршрут номер 117, чекають до 2 серпня. А мешканці села Клепачів чекають добросовісного перевізника, який возитиме їх за нормальну ціну у людських умовах. Ми дуже просимо інших перевізників прийняти участь в тендері, щоб могли був якийсь конкурс, щоб не лише один перевізник міг участвуватися, а і ще інші перевізники могли до нас заїхати за адекватну ціну. І щоб ми всі були хороші умови в маршрутках, щоб люди могли їздити кожен день на роботу і в хороших умовах. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.